комунальна революція відтерміновується. 1 липня, час, до якого усі жителі багатоповерхівок повинні були обрати управителя для свого будинку, народні депутати перенесли на ще кілька місяців, бо профільне міністерство не спромоглося затвердити критерії відбору управителів на конкурсних засадах. Відтак, ті, хто не встиг утворити ОСББ, залишаються з колишніми ЖЕКами та мають змогу оформити об'єднання до кінця року. Визначитися з балансоутримувачами багатоповерхівок українці не поспішали. Та все ж найактивнішими були тернополяни. На сьогодні в нашому місті найбільша кількість ОСББ серед всього житлового фонду країни. На превеликий жаль, змушений сказати, що не тільки в Тернополі, а по всій Україні мешканці будинків до цього не готові. Якщо в місті ми проводили хоч якусь кампанію протягом з лютого місяця до цього часу, щоб людям роз'яснити необхідність створення об'єднання співвласників багатоквартирних будинків або наняття управителів, певна активність є, але все ж таки більшість мешканців цього ще не зрозуміла. Ми не маємо сьогодні очікуваної кількості заяв про створення об'єднання співвласників або наняття управителів. Станом на 1 липня у Тернополі зареєстровано 398 співвласників багатоквартирних будинків. Це приблизно 30% усього житлового фонду міста. Поступово комунальна реформа йде в райони. В найбільших містах області жителі вже зареєстрували 920 ОСББ. Хто не встиг створити об'єднання, має час оформити документацію протягом всього року. І поки мешканці думають, кому довірити обслуговування власних помешкань, колишні ЖЕКи продовжуватимуть працювати у ваших багатоповерхівках. За умовами комунальної реформи, лише після проведення конкурсу та відбору найвідповідальніших приватних підприємств, міська Рада зможе примусово призначити вам управителя. А поки конкурс не оголошений, все залишається по-старому. Проект наказу висвітлені ще 30 березня на сайті Мінгрюнбуду, але він ще офіційно не прийнятий. Ми так розуміємо, що ці юридичні процедури десь будуть завершені в місяці липні. Відповідно, десь конкурс по відбору управителів можна буде оголосити не швидше, мовно кажучи, до серпня місяця, а сам конкурс може тривати там місяць і визначення. Тобто десь на рівні жовтня місяця або навіть до кінця року цей закон вступить в дію. Конкурс може тривати місяць, два, три, і на цей час, на даний момент, будуть виконувати, як я сказав попередньо, ті самі приватні підприємства міста Тернополя обслуговувати будинок. Нічого не забороняє мешканцям далі створювати юридичну особу ОСББ чи до 1 липня, чи після 1 липня. Але одне є но, коли їм призначать управителя, вони зобов'язані при створенні ОСББ за два місяці попередити співвласник. Попередити управителя про розірвання договору. Тобто в будь-який момент можна і далі створити юридичну особу ОСББ. Серед тих, хто наважився взяти відповідальність за управління своїм будинком, голова ОСББ Навишнівецького 1, де мешканці одноголосно вирішили відмовитись від ЖЕКу. А от ЖЕК віддавати на баланс будинок господарям не поспішає. На рахунок ЖЕКу зараз ми тільки вже пройшов місяць і ще чекаємо результати, тобто заяву написали на ЖЕК на від'єднання, але ще ЖЕК документи не передав. Тобто, власне, є така трошки складність з бюрократичними процедурами щодо зміни власника? Телефонували в ЖЕК, то ще нашу заявку навіть не розглядали. Тобто вже місяць пройшов і чекаємо результату. З такою проблемою стикається багато охочих від'єднатися від ЖЕКу. В міськраді переконують, що проблему здатні вирішити швидко. Але такі приклади відфільтровують непорядних підприємців, щоб на майбутньому конкурсі з колишніх ЖЕКів обрали лише добросовісних управителів.